5 літрів хватає з головою, ну, мультиварки, періодично плов готовимо, що м'ясо тушимо з картошкою. Тут ми миємо посуд, тут купаємо малих, самі купаємося в бані. Тут наша постельна лежить, тут спить Женя, самий менший, тут сплять всі четверо на одному дивані. Владик, Антон, Аліса і Коля. Женя в нас спить на кроваті, їхні речі в кімнаті. Ми спимо на дивані. Це в нас іграшки Жені, тому що вже малі не гуляють. Антон, Алісі, велосипед, мотоцикл так же само, скейтборди Владіка і Колі. А так, взагалі, вони не гуляють іграшками, тому що вони граються за телефоном. У мене є друзі, десь там 10 друзів. Трохи старші за мене, Іра трошки молодша, Коля... Так само і на мого брата похоже. Як запускали ракети, то ж і ходили, і з чоловіком їздили на машині, і желізо собирали, здавали. На восьмому чи на дев'ятому місяці вагітності. Руську допомогу предлагали, але ми її не брали, тому що вона нам не треба. Навіть соціальні опіки предлагали нам і продуктову допомогу, грошову допомогу, але я так і не взяла. Сказала, що вони жрали її саме. Сюди переїхали, тому що вже не роботи, не було ні працездатності, чим дітей годувати. На 17 тисяч гривень не дуже багато собі що дозволиш. Це не такі вже великі виплати, плюс те, що не дають допомогу, ні памперси, ні кашу, як у мене Женя ще кушає малютку, то харчується. Памперси потрібно купляти, це дуже дорого, продукти теж дорогі. 24 лютого, виходить, вранці, ми вже да, в 5.20 встав вранку, це я пам'ятаю, да, сирена ще іграла, я встав, ну не пам'ятаю, потім виходжу на вулицю, вже бачу їхні танки, їхні це, ну, машини їздять. Виїжджали, виходить, ми 5.06 ми були в Запорожжі вже ночі. Ми переночували в Запорожжі, потім вже на слідчий день поїхали в Хмельницьк. Ну, а що там сидіти? На русських теж роботи чи що? Я роботи на русських не буду, я українець. Все позложилось, меблі, теж електроніка всяка, інструменти теж мої, теж інструменти там, ну, багатенько, дорогі, да. Скутера поставляли, все поставляли, читай, ми в босі голі виїхали. Хазяйка в місті живе, ця хатинка теж пустувала. Получається, позвонили, так і так. Ну, вона согласилася і пустила. Каже, живіть собі. Всю грубку палимо. Тут так кухонька є і три кімнати. Дві кімнати ми опалюємо, виходить, а третю ми вже так, бо вона дуже холодна. Ми неї не опалюємо. У мене газон є, привозив повний газон дров. Десь три місяці нам хватило. Є теж водопровод, виходить, ну, вода на вулиці. Там, де ми жили, там вода була на вулиці, ну, ми її купляли дом, я, виходить, провів її в хаті. У нас була в хаті вода постійно. І гаряча, і холодна вода. Вдома лучше, ну, а що зробиш?